Лаз повернути у власність громади, а землю під ним вберегти від крадіжки. Відповідний проект ухвали зареєстрували у Львівській міськраді свободівці. Керівник фракції Маркіян Лопачак переконаний, понад 60 гектарів, які перебували у користуванні ЗАТ, львівські автобусні заводи необхідно зарезервувати для потреб міста. А колишній гігант автобусного виробництва повернути Львову. Близько 60 гектарів дорогої львівської землі вже планується, власне, під забудову під якісь інші речі. Власне, щоб уникнути цих речей, ми наполягаємо, щоб цією ухвалою, власне, провести ревізію, повну інвентаризацію цих приміщень, щоб в подальшому не було чергових аферистичних схем. Натомість у львівській мерії ЛАЗ пропонують викупити. Нагадаю, власником заводу був російський олігарх Ігор Чуркін, який і довів підприємство до банкрутства. Раніше чиновники вимагали від депутатів проголосувати за повернення боргу новим власникам ЛАЗу. Йдеться про заборгованість за куплені до Євро-2012 автобуси, які виявилися неякісними. Понад 25 мільйонів з міського бюджету у ратуші хотіли повернути фірмі, близькій до російського олігарха Чуркіна. Мер Андрій Садовий навіть вдався до погроз. Мовляв, якщо гроші не виділять, львів'ян чекає транспортний колапс.